Випадки, коли дитина має неприємності через вбиральні, у якій сільській школі Закарпаття, періодично обурюють громадськість краю. Адже у сучасному світі таке явище викликає як мінімум здивування. Але факт залишається фактом. У Закарпатті з 663 закладів загальної середньої освіти у 171 діти ходять у зовнішні вбиральні. Ну, не дуже і зручно. Ну, я не так часто і ходжу. Не зручно. Я там одягаюся та йду на двір. Тячівщина, Мукачівщина, Хущина та Великоберезнянщина – лідери серед районів краю за кількістю шкіл із зовнішніми вбиральнями. Будівництво закладів попередніх років проєктної документації не передбачалося. Робилися школи, будувалися, і проєктної чому не передбачалося, оскільки Закарпаття – це гірська місцевість, і школи розташовані, розумієте, заклади в різних місцевостях, де немає ні водопостачання, ні каналізації. Тому облаштувати було в проєкті внутрішньому вбиральні, ну просто було неможливо. 44 мільйони гривень виділили з державного бюджету на облаштування внутрішніх вбиралень у закладах середньої загальної освіти Закарпаття. На сьогоднішній день іде робота, значить, по завершенню виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це 67 закладів, які отримали кошти. З них 29 розпочали роботи, і з тих 29 4 вже завершені. Завершені, якщо вас, наприклад, буде цікавити, це Воловецький район, Лазівська школа, завершений об'єкт, де були виділені кошти, Іршавські два об'єкти, Інницька і Мстичівська, і Хуський район, Стеблівська школа, де завершені вже роботи. Кошти розподіляли згідно з рекомендаціями наказу на виконання розпорядження Кабміну про розподіл резерву коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2018 році. Подані районами, значить, пропозиції, ми опрацювали департамент, і під методичні рекомендації, значить, вийшло тільки 67. Це школи першого ступеня, де є порядка 50 і більше дітей, першого, другого 100 дітей і першого, третього 120. Ті, що мали нижчий поріг, значить, вони не попали в ту методичну. Умовно говоря, перший ступень із порядка біля 600 тисяч першого ступеня. Такий був критерій. Значить, першого, другого, значить, із порядка біля 700 і першого, третього біля 800. Ну, 760 і так далі. Але це сума, яка була виділена із 44 мільйони. Крім того, органам місцевого самоврядування рекомендували використати кошти перехідної субвенції на облаштування внутрішніх вбиралень. Було внесено зміни у постанову Кабінету міністрів, школи, які мають не менше 20 дітей, можна було попередню субвенцію, яка була надіслана прошлого року, ці школи, значить, облаштувати цьому. На що і райони пішли. І зараз опрацьовуються ці моменти, аби ці заклади, які мають менше як 50, за рахунок цієї субвенції та коштів місцевих бюджетів, або коштів інших, які не заборонені законодавством, можна також облаштовувати ці заклади освіти. Постановою Кабінету міністрів передбачається, що органи місцевого самоврядування у гірських місцевостях, де знаходяться заклади, не менше як 5%, це не означає, що 5, іменно не менше 5, має додати до суми, якої необхідно для облаштування. В інших районах 10%. Тобто райони або органи місцевого самоврядування мали вишукати в своїх бюджетах кошти. Тобто відповідальність за освоєння державних коштів падає на органи місцевого самоврядування. Закон про місцеве самоврядування, де чітко покладено, що органи місцевого самоврядування, значить, де є власниками закладів освіти, несуть повну відповідальність за матеріальну, значить, за фінансову і за навіть освітню галузь. І закон про освіту говорить так само, значить, органи заклади освіти, значить, це підпорядкування органи місцевого самоврядування. Тобто ми, як департамент, не маємо жодного об'єкту у власності. Ці питання конкретно треба в районах голови питати, або керівника, або начальника управління освіти. А чому? У районах, у свою чергу, кажуть, коштів на облаштування внутрішніх вбиралень у всіх навчальних закладах не вистачає. Тут не можна, наприклад, у приміщенні зробити убиральні. Це треба спеціально або добудовувати школу і робити туди вихід, щоб там були дітки, виходили коридором до убиральнів, або якось робити якийсь коридор і будувати окремо убиральні. Скільки ще закарпатських школярів має постраждати через такі умови, аби питання з облаштуванням внутрішніх вбиралень усіх освітніх закладів краю вирішили, а не перекидали відповідальність на когось ще? Допоки це питання залишається риторичним, в усіх ЗМІ чуємо про ефективність освітньої реформи. Власне, як і про програму під назвою «Гідність дитини». Більше про те, як чиновники окремих районів, так би мовити, переймаються гідністю дитини у підсумковій програмі «7 днів».